годинниках. Час поговорити про перші ранкові новини. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Одного українського військового поранено на фронті. Бійця доправили до лікарні. Стан його здоров'я середньої тяжкості. Загалом минулої доби було два порушення режиму тиші неподалік Мар'їнки та Широкиного. Незаконні збройні формування атакували зі стрілецької зброї та мінометів важких калібрів. На ворожі провокації наші захисники відкривали вогонь у відповідь. На передовій нині ситуація стабільно напружена. З військовими спілкувався наш кореспондент Ігор Левинок. Постоянно стрілкотня, рядом артилерія постійно працює. Фронт на Донеччині, район Світлодарської дуги. Ворог бив по цій позиції з автоматичного станкового гранатомета. Минулося без жертв та становище напружене, кажуть солдати. На ділянці завівся одноглазий або ж циклоп. Армійці так називають ворожих снайперів. Стояв військовослужбовець на посту. Тикі висунув тепловізор наверх, це вже була 18 година вечора, вже потемніло, і він з першого пострілу розбив тепловізор. Роботують кожен день і плотно. Землю Донбасу вкрило снігом, і це добре, кажуть бійці. Нарешті в окопах вже немає цієї багнюки, яка додавала солдатам стільки клопотів. І кажуть, в будь-яких обстановках ми свою роботу виконуємо і будемо виконувати. І солдати несуть службу гідно, дають ворогові по зубах, а це діє. Вони тоді трошки притихають. Бійці кажуть, ворог нагнітає становище на Донбасі, і то відчувається. Ближче до Нового року, мені кажеться, що більшість обстрілів збільшується, їх інтенсивність, і працюють більше з таких крупних калібрів. Більше почали обстрілювати. Про те, що противник концентрує війська поблизу кордонів із Україною, солдати знають. Сприймають цю інформацію як військові – спокійно і виважено. В нашій ситуації, можливо, все, але я сумніваюся, звісно, що напад буде. В нас ж армія з кожним роком все сильніше і сильніше, і ми дамо гідну відсіч ворогу, і кажуть, ми на своїй землі. Аби дали добро, то, звісно, виженемо. Без проблем. Вистачить сил засобів? Вистачить. Ми готові. Назад ніхто відходить, не збирається, це точно. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Саврудський, Ігор Щепет, телеканал «Інтер». Пентагон назвав неправдивими російські заяви щодо провокацій США на Донбасі. Напередодні міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що нібито 150 американських військових привезли на схід України хімічну зброю та разом з українськими армійцями готують провокацію. У Держдепі США наголосили, що це Росія, а не Україна чи Сполучені Штати, відповідає за ескалацію напруги на Донбасі. На тлі російської провокаційної риторики Вашингтон поки що не планує нових перемов із Путіним. Нині таких планів немає. Спочатку ми маємо побачити дипломатичний прогрес. Росія має припинити ескалацію, забрати свої війська від українського кордону та зняти напругу. НАТО ніколи не піде на компроміси з Росією щодо вступу України до Альянсу. Таке заявив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Мовляв, кожна європейська країна, включно з Україною, має сама обирати свій шлях. Він наголосив, нова агресія щодо України з російського боку коштуватиме дуже дорого для самої Росії. В Альянсі готові до діалогу з РФ, але за умов, що в Кремлі поважатимуть основні принципи, на яких ґрунтується європейська безпека. Також генсек НАТО додав, зустріч НАТО-Росія може відбутися лише за умови консультації з європейськими партнерами Альянсу, зокрема Україною. Скликати Раду НАТО-Росія планують уже на початку наступного року. У першій телефонній розмові нового канцлера Німеччини Олафа Шольца з Путіним обговорили питання України. За інформацією Deutsche Welle, саме військове нарощування з боку РФ уздовж українських кордонів стало головною темою діалогу. Шольц висловив занепокоєння та закликав Росію до негайної деескалації ситуації. Іранська сторона приховує імена і посади обвинувачених у справі щодо збиття літака МАУ. Про це повідомив заступник генерального прокурора Максим Якубовський. За його словами, Іран і далі фактично ігнорує українські запити про міжнародну правову допомогу. Нещодавно іранська сторона знову порушила домовленості, досягнуті в червні 2021 року. Зокрема, не надала можливості ознайомитися українським прокурорам із матеріалами іранської кримінальної справи, яку вже направили до суду.
Сполучені Штати спорядили до України групу фахівців із кібербезпеки. Водночас власну групу відрядив і Пентагон інспектувати українську протиповітряну оборону. Дмитро Онопченко розкаже з Вашингтона про американські команди підтримки. Про приїзд цих людей немає анонсів. Їхню роботу не афішують, їхніх прізвищ немає у прес-релізах. Фахівці із кібербезпеки зі Сполучених Штатів у Києві майже інкогніто. Проте робота, яку вони виконують, надважлива, з'ясувала американська преса. Газета «Нью-Йорк Таймс» пише сьогодні. Сполучені Штати спільно із британцями направили в Україну групу комп'ютерників, які мають посилити захист енергетичних мереж, банківської системи, критичної інфраструктури в цілому. Вони мають і тестувати вітчизняні IT-мережі в пошуках вразливостей, і підготувати державу до нових хакерських атак. Ці атаки зараз більш ніж ймовірні, кажуть опитані виданням експерти із кібербезпеки. І вказують на Росію, говорячи про нову загрозу. Навіть не вторгнення, а кібератаки, які кладуть електромережі, банківську систему та інші важливі елементи української економіки і врядування. Адже ціна за військове вторгнення відома, масштабні санкції. А от винних у хакерських атаках знайти непросто. А довести їхні зв'язки із державою ще складніше, пише впливова газета. Американські чиновники зізнаються, в українських інтернет-комунікаціях, які забезпечують роботу енергетики, органів державної влади, надто багато дірок. І, зважаючи на масштаб проблеми, лунають навіть пропозиції додатково направити в Україну ще й представників кіберкомандування США. Але остаточного рішення щодо цього поки що немає, і на відміну від цивільних фахівців, які вже в Україні, ідея направити ще й військових, це поки що лише пропозиція. А от де американські військові вже задіяні, так це в аудиті української системи протиповітряної оборони. Київ просить Міноборони США в рамках безпекового пакету 22-го року надати нові засоби для захисту неба. І щоб оцінити нинішню ситуацію, із Вашингтона відрядили групу експертів, повідомили в Пентагоні. Ця команда щойно повернулась і поки що немає формального звіту, які висновки вони зробили і як це вплине на ті пакети безпекової допомоги, які ми надаємо Києву. Але це стане частиною широкої дискусії тут, у Міноборони, щодо того, яким саме чином ми далі допомагатимемо Україні в самозахисті. Але щодо кіберзагроз, то постачанням зброї проблему не вирішити. Тому кілька конгресменів пропонують вже зараз заздалегідь офіційно оголосити про американську кібервідповідь і таким чином запобігти атакам на Україну у віртуальному світі. Назвати ціну за напад, як Штати і ЄС це вже зробили у світі реальному. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Новий рекорд. Ціни на газ у Європі перевищили позначку $2100 за 1000 кубометрів. За даними лондонської біржі, блакитне паливо подорожчало майже на чверть порівняно з попереднім днем. Вартість підскочила на тлі інформації про зупинення та розворот у реверс роботи трансконтинентального газопроводу «Ямал-Європа». Водночас на Заході зазначають, так у Росії намагаються тиснути на ЄС через відтермінування Німеччиною сертифікації «Північного потоку-2». У Єврокомісії скоротили термін дії ковід-сертифікатів. Відповідно до нових правил, тепер вони будуть дійсними для подорожей упродовж 9 місяців із часу останнього щеплення. Такий строк пояснили тим, що бустерну дозу рекомендовано вводити вже через 6 місяців після повного курсу імунізації, а 3 місяці – це додатковий період, щоб люди гарантовано змогли отримати доступ до бустеру. Запрацюють нові правила з лютого наступного року. У лондонському зоопарку з прийдешніми святами привітали його мешканців. Пакунки з новорічними презентами отримали леви та мавпенята. Їм працівники звіринцю принесли святково загорнуті коробки. І вже за мить тваринки почали їх розкривати. Усередині були найулюбленіші ласощі. Тож усі мешканці зоопарку залишилися ситими та задоволеними. Поки що це все. Нову інформацію підготуємо на восьму. Повертайтеся.